Душа болить в першу чергу за економіку, тому що зараз, коли ми почали переглядати всі ті процеси, які відбувалися в області, за два місяці дізналися з жахом, що насправді тіньовий бюджет, тіньовий оборот, який ішов поза господарським оборотом, який платив бізнес, він подекуди перевищує легальний бюджет. Хотілося б уже зараз почати реформування для того, щоб інвестиційний клімат покращити і для того, щоб на місцях можна було спокійно, легше дихати бізнесу.